І підприємцям вигідно, і безробітні працевлаштовані. У Миколаївському обласному центрі зайнятості продовжують надавати компенсації єдиного соціального внеску. Ця послуга вже набрала популярності серед роботодавців. Чи задоволені вони, що скористалися нею? Про це далі. Компенсація єдиного соціального внеску – одна з головних послуг, що надається обласною службою зайнятості. За 10 місяців поточного року було надано компенсації 79 роботодавцям за працевлаштування на нові робочі місця 182 безробітних. Аби підприємець зміг скористатися компенсацією, потрібно створити нове робоче місце, не бути банкрутом, не мати заборгованості із єдиного внеску та не відноситись до бюджетних установ. У нас серйозний попит саме на цю послугу, тому що вона потрібна, вона корисна і вона корисна як роботодавцю, так і безробітному. Чому? Тому що якщо ми надаємо таку можливість і роботодавець використовує таку послугу, то перше, роботодавець отримує майже рік компенсацію сплати єдиного внеску, а роботодавець застрахований, що він буде працювати не менше одного року 100%. Тетяна Климець свого часу перебувала на обліку служби зайнятості як безробітня. За цей час пройшла навчання та започаткувала власну справу у Новій Одесі. Підприємиця відкрила невеличкий тренажерний зал та студію краси. За ці кілька років завдяки службі зайнятості укомплектувала цілий штат та за минулий рік отримала компенсацію ЄСВ за 5 працевлаштованих нею осіб. Я в захваті від цієї послуги, тому що, як ви розумієте, нова справа, велика кількість працівників необхідна для повноцінної роботи мого бізнесу. І, звичайно ж, мені необхідно були фахівці. Лише місяць у пані Тетяни працює любов. Дівчина також користалася послугами центру зайнятості. Каже, роботу для неї знайшли дуже швидко. Я нещодавно звернулася в центр зайнятості за тим, щоб вони мені предоставили навчання. А Тетяна звернулася за робочим місцем. І так вийшло, що я відвчилася і прийшла на роботу, мені дуже все подобається. Підприємство «Промінь» у Вознесенську займається пошиттям жіночого та чоловічого одягу вже 14 років. Наразі більшість замовлень – одяг для військових. До центру зайнятості звернулися за підбором персоналу. Відтак працевлаштували більше 70 безробітних з Вознесенська та сусідньої Олександрівки. За 2018-2019 рік отримали компенсацію ЄСВ на 31 людину. Благодаря нашій з ними роботі ми поповнили штат работников, штат специалистов, штат профессионалов. Мы имеем возможность двигаться дальше, развиваться, привлекать к себе вакансии і увеличувати нові робочі місця. Щорічно кошторисом Миколаївського обласного центру зайнятості передбачаються кошти на компенсацію єдиного соціального внеску роботодавцям. Щоразу, каже директор центру Дмитро Оборонько, виділених коштів стає значно більше. Тож, запевняє, роботодавці не повинні боятися користуватися цією державною послугою, адже це дуже вигідно для них. Вікторія Пінчук, Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».